випускники, які поповнюють освітянську сім'ю нашої області. Серед наших випускників є знані люди не лише в нашій області, але й за її межами. І я цим пишаюся. Загалом за роки існування у стінах закладу виховали понад 18 тисяч педагогів. Серед них і Андріана, каже, свою майбутню професію обирала за покликом серця. Я дуже люблю дітей. Дітки, вони маленькі, з ними більше краще спілкуватися. Від них здобуваєш різних емоцій, різні почуття. Можна сказати, ти для них стаєш другою мамою. В цей день 231 випускник гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету отримали дипломи за фахом дошкільна освіта, початкова освіта та музичне мистецтво. Я з гордістю кажу, що мої вчителі навчили мене те, що я передам своїм учням. Я буду горда за те, що ці знання, ці 4 роки я не провела даром. Наразі ми продовжуємо навчання в Мукачівському державному університеті для здобуття більшої кваліфікації. Як кажуть викладачі закладу, для них цей день не менш важливий. Це завжди урочиста, хвилююча і радісна мить. І хоча для мене це вже 3-й випуск, все рівно емоції переповнюють. Радісно за те, що вони отримали професію, вони подолали ще одну вершину в своєму житті і готові до самостійного професійного життя. Саме від вас залежить, яка буде наша держава. Адже саме ви будете формувати отого молодого громадянина, того українця, який в перспективі буде керувати нашою державою.